вучобы, ніякага ліцея. Я так само знов поспала тільки 4 години. Зараз у вочі хоч запалки уставляй. А я б поела. У меня в животе быцем соловьи пяют. Я ще й Тетяна Федоровна задала доклад по історії робити. Тема «Адукація у старожитної Греції». Греції? Я ще й гета? Знову доклад! А що було, коли ліцей існував яще тоді? У старожитній Греції? Макар... Александрович Зевс, я на Олімпу злез. Я звертаюся до вас, поступайте все до нас. Подрихтовали мы испыты, не бойтесь, не будете выбиты. А пам'ятаєте, як було у 12-8 Геракла? Там були стайні, які називалися Аудотіви, так? Аудотіви ж? Не Аудотіви, а Аухієви. Ну так ось, інтернатські стайні! Ну що ти так? Ніколи математику сама не рішала, а второй пробить навіть не веду. Почекай. Ну, конечно, как ты кажешь мне. Решала корыха сама. Я корыха. Я вот смешно стала. Девчатки, да вас там закроете, что робить будете? Освежи меня, дай мне свежесть, дезодорант весь истрать ты на меня. Освежи меня, дай мне свежесть. Така, знову задав насильне пульти. Ну а як ти думаєш? Ён на кожную пару гэта задае. Ведаеце, калі мы казалі пра 12 подзвігаў Геракла, то Дмітрий Константинович у нас як гідра. Гідра? А гэта тая самая, у якой замест одной головы две вырастае. Тая самая. Ты калі яму ў дошкі адказваеш, ён табе замест 2 паказаных гарадоў яшчэ 3 задае, а потым і ўсе 5. Подойди, ручей до мапы. Дай, дитятка, свою лапу. Отримай указку, камінь. Больше упевненості справи. Зараз ти мені покажи на мапі наступний город. Логойск, Ушачий, Сурож, есть. Белос, Шушин, Люба, Берега, Скорый, Гида, Мир, Осей, Брест, Народ. Белос, Акунин, Звезды, Чапы, Толчин, Руки, Град, Яхи, Сус, Рыжий, Мян, Устраходин, Сна, Чаусу. Я не знаю, если Союз, Буанос, Сказоли. Удобно, поставлю прямо. Показали без дарма. Малечий буде дитятка, а тримаєш 50. Ви слухай, ми тут все про Грецію, а нам же ще до візитових подрихтуватися треба. Так, ти дівчинки ж танець рихтують, хазів з ним репетувати. Ой, гэта уже без мяне. Ну, а я тоді до їх пойду. My name is no, my sign is no, my number is no.